11 березня волонтери з Мелітополя та всі небайдужі мешканці відвідали фотовиставку «Якби не війна», яку привезли до Запоріжжя волонтери Київського шпиталю. Побачити унікальні історії наших захисників можна було в обласній універсальній науковій бібліотеці. «Якби не війна» – це волонтерський фотопроєкт, який зібрав 122 історії справжніх героїв – чоловіків і жінок, які боронять нашу країну, а також матерів, що своєю любов'ю повертають синів до життя, і тих, хто віддав цій війні найдорожче – своє життя. Представниця Мелітопольської волонтерської групи «Небайдужі» Людмила Шведюк говорить, що одразу, як дізналася про фотовиставку в Запоріжжі, не вагаючись, організувала поїздку. 4 березня до міста Запоріжжя привезли волонтери київські виставку «Якби не війна». І про цю подію я і дізналася 4 березня, і відразу ми вирішили, що цей захід ми не можемо пропустити і його треба обов'язково відвідати. Тому ми з активними нашими мешканцями міста Мелітополя об'єдналися та приїхали сюди, в Запоріжжя, для того, щоб на свої власні очі побачити цю гарну виставку, ці картини, ці фото наших хлопців-захисників. Фотопроєкт складається з 8 блоків, серед яких фотопортрети та короткі історії закоханих бійців, розповіді і світлини матерів із синами, які захищають Україну, та безліч інших фото, присвячених різній тематиці. Я не можу виразити свої емоції, їх дуже багато і дуже велика подяка дівчатам-волонтерам, які зробили цей проєкт, які нам залишили на пам'ять картини наших загиблих захисників, які зробили дуже емоційні фотографії наших живих хлопців, які посміхаються у мене за спиною, вони зараз ці фотографії, вони залишають просто такі емоції після себе. До Дня захисника України були зроблені світлини 25 невідомих героїв країни. Серед них – фото бійця батальйону «Донбас» з Приазовського району Володимира Дирєва з позивним «Дядя». Єдиним представником цій емоційній експозиції є наш знайомий, наш улюблений боєць, позивний «Дядя», дружина якого на протязі вже 3-го року з нами разом допомагає нам збирати та відвозити хлопцям допомогу на фронт. І дуже приємно, що саме ця людина представляє Запорізьку область. Експозиція там, де наші бійці з мамами, вона дуже зворушлива, тому що дивишся на ці фотографії і бачиш ті емоції, ті переживання матерів, які спочатку відпустили хлопців на фронт, потім дочекалися їх. Мешканці Мелітополя подякували за таку чудову фотовиставку організаторам та висловили впевненість, що такі заходи вкрай необхідні.